Вітаю! В ефірі новини АТН, у студії Христина Сика. Коротко про головне. В один прекрасний день гуляли з дітьми по території, от пішли, пройшлись к річці, к водойому, а там забор бетонний. Пройти не змогли. Пытались його обійти, обійти його невозможно. Все застроєно, все загорожено. Квартал з котеджами замість простору для прогулянок. Мешканці Данилівки скаржаться, що їм обмежують доступ до води забудовники. Люди звертатимуться до посадовців міськради та прокуратури. Рятувальники, що прибули до місця, вилучили за допомогою спецінструменту постраждалого водія з розбитого легкового автомобіля. На Московському проспекті вазівка влетіла у прибиральну машину комунальників. Водія легковика затиснуло уламками, його діставали рятувальники. Девочка находилась 3 месяца. Девочка ходила с мамой только в магазин за продуктами, это было раз в неделю. Мне бы хотелось бы подчеркнуть, что мама очень любит свою девочку. Зачинила на 3 місяці. У Харкові жінка з ментальними проблемами ціле літо не випускала власну доньку з квартири. Визволяти 10-річну дівчинку взялися всі екстрені служби. Тепер детальніше. Мали багато місця для прогулянок біля лісу та водойми і мріяли про гарно облаштований пляж. А отримали квартал із котеджами біля берега та великий паркан. Мешканці кількох вулиць в районі Данилівки скаржаться, що їм обмежують доступ до води забудовники, які отримали у власність велику земельну ділянку. І хоча людей запевняють, що залишать місце біля річки і діятимуть в рамках закону, місцеві у ці обіцянки вірять неохоче. Тому готують документи, аби звернутися до посадовців міської ради та прокуратури. Огорожа замість простору для прогулянок, а прохід до води за погодженням. Із такими реаліями, розповідають мешканці Данилівки, вони зіткнулися близько тижня тому. На цих територіях вже давно з'явився квартал із котеджами. Частину не тільки огородили парканом, а ще розмістили там систему охорони із колючим дротом. Але поступово будівництво почало розширюватися, і незабаром впритул до водойми виріс ще один паркан. Так-то в один прекрасний день гуляли з дітьми. По території от пройшлись к річці, к водойому, а там забор бетонний. Пройти не змогли. Пытались його обійти, обійти його невозможно. Все застроєно, все загорожено. Це дуже велика проблема, тому що обійти невозможно. Діти плачуть, в якісь зарослі попадають. Вечером взагалі пройти невозможно. Ну, в общем, предела возмущения нет. Такого еще, конечно, не было, беспредела. Известие, которое мы получили на прошлой неделе, нас огорчило, потому что район застраивается, мало места доступа уже к природным ресурсам, к той же реке. И когда мы увидели, что забор идет вплотную, мы как-то немножко огорчились, потому что Даниловка, много детей, школа рядом, детский сад, все гуляют там на велосипедах, прогулки с животными, дети просто сами катаются, ну и самое главное – пляж. Люди скаржаться, їм залишили тільки малий клаптик пляжу біля водойми та лісу. Але це шматок землі із заростями навряд чи можна назвати повноцінною зоною для відпочинку. Місцеві мешканці впевнені, їхні законні права порушуються. Звернулися до забудовника, той пообіцяв діяти в рамках закону та забезпечити доступ до природних ресурсів. Однак вірять у це харків'яни неохоче, адже неподалік від цього місця вже стоять шлагбауми та інші паркани. І за них потрапити можуть далеко не всі. Сначала нам сказали, что будет стоять шлагбаум, вот, что будет перекрыт доступ. Но, говорит, будет там калиточка, мы раздадим вам ключи. В сущности, я не понимаю, почему я должен или моя жена согласовывать доступ с детьми к воде с каким-то охранником, с каким-то застройщиком. Закрыли нам часть леса и подход к реке. Вот. Застройщик европейского квартала ограничил нам доступ туда подхода. Он сейчас сделал, буквально вот недавно сделал нам туда проезд, дорогу, проход проложил туда прямой. Вот. Но остался вопрос у местных жителей к тому, что там часть заборов осталась очень близко к лесу расположена. И она все равно мешает местным жителям. Инициативная группа просит какие-то гарантии или подтверждения, что в будущем не поставят там какой-либо шлагбаум.
Новини АТН намагалися зв'язатися протягом дня з представником компанії-забудовника. Однак його телефон спочатку був поза зоною досяжності, згодом ніхто не брав слухавку. Юристи наголошують, що за законом захисна смуга біля водойми має складати не менше 25 метрів. За словами адвоката Романа Чумака, якщо виникає спір щодо території біля річки, люди мають йти до місцевих чиновників, депутатів або ж до суду. Паркан або інші споруди, які перешкоджають безкоштовному доступу людей до водойми, має бути демонтований, каже адвокат. А тому, хто встановлював обмеження, загрожує штраф від 3 до 17 тисяч гривень. Землі, які знаходяться біля води, зазвичай можуть передавати користування з однією лише ціллю – для сіножаття. В усіх інших випадках обробляти ці землі, будувати якісь будівлі на цих землях неможливо, тому що вони охороняються законом. Власне, депутати, безумовно, можуть створити тимчасову комісію, яка вийде на місце скласти відповідний акт обстеження і вже буде прийняти відповідне рішення про демонтування власне цього паркану. Якщо власник його не виконує, то цей спір вирішується в судовому порядку. Тим часом місцеві мешканці створили ініціативну групу і підготували документи у міську раду, державну екоінспекцію та прокуратуру, аби там розібралися, чи законними є дії забудовника. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство «Телевидение новости». ДТП з травмованими сталося напередодні на Московському проспекті. В результаті в лікарні опинився 20-річний хлопець. Ще одна автотроща сталася сьогодні зранку. Під час цієї дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. А ось на Керманича, котрий спровокував небезпечну ситуацію на дорозі, патрульні склали адмінпротокол. Нічна автопригода сталася на Московському проспекті. Там вазівка врізалась у підмітально-прибиральну машину. В результаті зіткнення легковий автомобіль добряче зім'яло, а водія затисло металевими уламками. Рятувальникам за допомогою спецінструментів довелося витягати керманича з понівеченого транспорту. До місця події було направлено співробітників служби порятунку на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі. Рятувальники, що прибули до місця, вилучили за допомогою спецінструменту постраждалого водія з розбитого легкового автомобіля. Водію вазівки знадобилась допомога медиків. Його з травмами було госпіталізовано до лікарні. Внаслідок постраждав 20-річний чоловік, водій автівки ВАЗ з переломом стегна, черепно-мозковою травмою. Він був доправлений до міської лікарні швидкої допомоги. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася вже зранку на вулиці Цілиноградській. В патрульній поліції повідомили, винуватцем аварії став керманич «Тойоти». Водій рухався другорядною дорогою та не пропустив «Опель», котрий їхав головною. В результаті автотрощі одна з автівок, а саме «Опель», перекинувся на бік. На водія Toyota RAV4 патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто порушення правил дорожнього руху, що призвело до механічних пошкоджень транспортних засобів, що призвело до матеріальних збитків. ДТП за участю одразу трьох автівок сталося в селищі міського типу Високий. Тут теж постраждали тільки автівки, а сам момент аварії з'явився у мережі. На водіїв, спричинивших ДТП, патрульні склали адмінпротокол. Водії автомобілів Volkswagen Crafter та Opel Insignia, виїжджаючи з другорядної дороги, не надали перевагу у русі транспортному засобу Cherokee, який рухався головною дорогою. Наразі всі обставини дорожньо-транспортних пригод з'ясовують правоохоронці. Олена Клименко, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новости». Тримала зачиненою у квартирі всі канікули. У Харкові мати не випускала 10-річну доньку з оселі щонайменше кілька тижнів. Таку інформацію офіційно надає поліція. А за даними волонтерів, тривало ув'язнення все літо впродовж 3 місяців. До поліції та соцслужб звернулася бабуся дитини, повідомивши, що її донька має психічні розлади. Аби визволити дитину, розгорнули цілу спецоперацію. Поліція, швидка, ДСНС, родичі та психологи. Все літо, дівчатки і мальчики, я вам скажу, я не бачила її. Не слышно і не видно було. Ми ж в одному тамбурі, щоб зустрітися, ніколи не зустрічалася я. Це пані Валентина про свою сусідку, 36-річну жінку.
Тінові двері в їхньому тамбурі, бо старі рятувальникам довелося розрізати болгаркою. Після тривалого вмовляння, коли мати відмовилася відчинити, службам довелося вдатися до крайніх заходів. А потім тут понаїжджали, як глянули, боже, і пожарка, і поліція, і, мабуть, скорою. Діючи в інтересах дитини, було прийнято рішення потрапити до житла, в ході чого було виявлено мати, яка знаходилася в емоційно збудженому стані. І, звісно, коли взламали двері, для дитини це огромніший стрес, і дівчинка плакала. Волонтерка і психологиня Марина Псарьова, яка брала участь у визволенні дитини, твердить, 60-річна бабуся просила соцслужби та поліцію втрутитися в долю її онуки ще від грудня. Мовляв, її донька має розлади. З початком літа ситуація стала ще гіршою. Девочка находилась 3 месяца. Девочка ходила с мамой только в магазин за продуктами, это было раз в неделю. Мне бы хотелось бы подчеркнуть, что мама очень любит свою девочку. Просто она защищала ребенка от того искаженного мира, который она видит. Минулого тижня на сполох стали бити вже педагоги. Перші 4 класи дівча відвідувала заняття, але до 5-го класу мати дитину не пустила. Занепокоєння викликало те, що 31 серпня дівчинка не пройшла медогляд до початку навчального року та не отримала підручники. Тепер вже педагоги стали звертатися до соцслужб. Заступниця мера Харкова з соціальних питань цитує пояснювальну записку бабусі. Я отримала повідомлення по вайберу від внучки в 16:10 про те, що у мами сильні приступи і що вона боїться. Жінку врешті забрала швидка. Нині вона на лікуванні, а дівчинку – бабуся. Утім, чи можна було попередити цю ситуацію? І посадовці поліція твердять, жодних звернень до них раніше не було. До тих пор, поки чоловік дієспособен, любой із родителей, і не лишен родительських прав, служби зробити нічого не можуть. Прийняти якісь міри можуть тільки близькі родственники. Все, що відбувало, це внутрі сімейний конфлікт. Батько дитини, він іноземець, ще в липні подав позов до суду, аби донька жила з ним. Медична допомога дитині не знадобилася. У понеділок вона перший день прийшла до школи, і психологічну допомогу готові надати тамтешні педагоги. Ганна Іванова, агентство телевізіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Вогнем майже повністю був охоплений дах житлового будинку та частково перекриття та деякі кімнати на 2-му поверсі. Загальна площа пожежі склала близько 570 квадратних метрів. В місті Ізюм після пожежі не підлягає реконструкції гуртожиток, в якому проживали 10 родин. Внаслідок надзвичайної події будівля згоріла на 70% і відновленню не підлягає. Так как эта услуга оплачивается из городского бюджета. В связи с этим была разработана электронная система регистрации в зоопарк, которая производит учет виданої услуги, а також предоставляє кількість посетителей в зоопарк на кожен день. Харків'яни зможуть безкоштовно відвідувати зоопарк 1 раз на 30 днів. Так в установі рахуватимуть кількість відвідувачів, чи багато містян вже відвідало зоопарк та скільки локацій відкрито. Займаємося 2 рази в місяць. Хендлинг, стоечка, растяжечки. Достаточно приятное, веселое, но и нелегкое для кобеля удовольствие хендлинг. У Харкові відбулась виставка собак. Майже 1000 псів, від маленьких до величезних, демонстрували свою красу і вправність. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Напередодні на Харківщині сталася масштабна пожежа. Вогонь повністю знищив дах та цілий поверх гуртожитку. Через це відновити будівлю вже неможливо. Відтак, без житла залишилося 10 родин. Наразі місцева влада вирішує проблеми з розселенням погорільців та відкрила збір речей першої необхідності.
Будівля двохповерхового гуртожитку вигоріла на 70% та відновленню не підлягає. Такий висновок зробили фахівці після того, як загасили полум'я. Загоряння виникло в одній із кімнат, що стояла пустою. Густий дим, який виривався з вікна, побачили люди сусідньої будівлі, які викликали пожежних. Щодо їхнього прибуття, вогонь вже встиг перебратися на дах. Через те, що будівля стара та дерев'яна, рятувальникам довелося добряче попрацювати, аби подолати полум'я. До місця події було направлено 3 відділення служби порятунку на автоцистернах. На момент їх прибуття було встановлено, що вогнем майже повністю був охоплений дах житлового будинку та частково перекриття та деякі кімнати на другому поверсі. Загальна площа пожежі склала близько 570 квадратних метрів. Наразі точні причини виникнення пожежі невідомі. За попередньою інформацією – несправна проводка. Також не відкидають версію, що пригода могла статися через безхатьків, які могли пробратися в приміщення та розвести багаття для того, щоб зігрітися. Адже саме через це у 2004 році там також гасили пожежу. Але тоді все обійшлося без таких наслідків. Наразі без житла залишилося 10 родин. Жителів будинку ніхто не постраждав. Під час евакуації людям вдалося винести деякі особисті речі та техніку. Також під час гасіння пожежі вогнеборці врятували 3 котів, яких винесли на вулицю та віддали власникам. Наразі у Ізюмі розпочато збір речей першої необхідності для погорільців. Їм треба посуд, їжа та ліки. Віталій Залевський, Роман Даніщук, агентство телевідіння новості. Харків'яни зможуть безкоштовно відвідувати зоопарк один раз на місяць. Безкоштовна перепустка оплачується з міського бюджету. Тому потрібен облік наданих послуг, а також розподілення кількості відвідувачів зоопарку на кожен день. Хоча зоопарк працює поки в тестовому режимі, для відвідування відкрито майже всі його локації, за винятком контактної зони, тераріуму та океанаріуму. Зважаючи на те, що після реконструкції змінилась сама концепція зоопарку, приміром, немає огорож та металевих кліток, адміністрація просить відвідувачів бути більш уважними, не перелазити через огорожі, не брати з собою домашніх улюбленців, не запускати дрони та не підгодовувати тваринок. Це категорично заборонено, бо вони мають свій збалансований раціон. Некоторые говорят, мы тут пришли с сумочкой продуктов, но, в принципе, мы, конечно, разочаровались тем, что мы покормить не можем, но мы видим на состояние животных, на отношения, на то, что изменился сам подход, поэтому мы как бы не сильно расстроимся. Есть люди, которые приходят и хотят покормить животных, но это одно из важнейших правил нашего зоопарка, и не только нашего, кормить животных нельзя. Знову введень у роботі тепер і санітарний день. Він є майже у всіх зоопарках України та світу. У Харківському його призначено на понеділки. В цей день буде проводитися уборка приміщень, уборка території, мойка окон, мойка всіх металічних і прочих ограждень. Одним словом, приведення в порядок. І тварини как бы немножко отдохнуть від посетителей, що теж немаловажно. Потому что животные сегодня, они не привыкли к тому режиму работы, который был 15-20 лет назад. Харків'яни зможуть отримати безкоштовне запрошення у Харківський зоопарк один раз на місяць. Для цього необхідно попередньо зареєструватися на сайті зоопарку або через встановлені біля входу термінали. Зоопарк є одним з головних партнерів соціального проєкту «Картка харків'янина», а його безкоштовне відвідування оплачується з міського бюджету, говорить керівник проєкту Павло Столбовий. Поскольку Харківський зоопарк є комунальною організацією, то необхідно производити услуги, учет бесплатного входа для харьковчан, так как эта услуга оплачивается из городского бюджета. В связи с этим была разработана электронная система регистрации в зоопарк, которая производит учет
виданої услуги, а також предоставляє кількість посетителей в зоопарк на кожен день. Від моменту відкриття Харківський зоопарк вже відвідали більше ніж 50 тисяч містян. Зо 3 тисячі відвідувачів реєструють тут по буднях, а на вихідних кількість охочих сягає 8 тисяч, кажуть в установі. Загалом обмеження на відвідування зоопарку буде діяти орієнтовно до кінця осені. Гості міста та жителі області отримають можливість придбати квитки вже в жовтні. Христина Асика, Андрій Руденков, агентство телевізійної новості. Пухнасті конкуренти. В Харківському екопарку близько тисячі собак боролися за титули краси і чистокровності. Кожен у своїй породі. Як пройшла шоста вже міжнародна виставка собак на Харківщині та чим організатори розважали глядачів, розповість Аліна Лісічкіна. Бенітес Кампанерас Макінтош. Гермиона и Илсания. Девочки нашего разведения, мальчик, привезенный из Германии. Ці три пухнасті статуеточки спокійно чекають своєї черги, аби показати суддям виставки свою красу та чистокровність породи. За словами власниці спанієлів, її улюбленці наразі вже мають титули чемпіонів України та Молдови. І аби їх завоювати, довелося докласти немало зусиль та коштів. Конечно, занимаемся в зале, тренируем хендлинг. Каждая собака тренирована, научена. Потом, естественно, уход за шерстью перед каждой выставкой. Мытье, бальзамы, спецуход. А ця п'ятимісячна дівчинка на ім'я Глора позує для фото зі своєю першою медаллю. Її хвостата отримала як найкраща представниця своєї породи у категорії бейбі. Получили описание, получили медалечку, что у нас кращий бебі в этом самом в породе немецкий дог. И в описании сказали, что перспективная. Это у нас девочка. Окрас у нас Мерле называется. И надеемся, что в будущем будем получать дальше награды. За документами Мідас Гірленвал Катівал, вдома ж, каже Тетяна, домочадці звуть свого красунчика просто Ермес. Кобилеві вже 23 місяці, і наразі, каже жінка, вона вже готує його документи до відправки на національного чемпіона краси. Сьогодні Жермес у ринзі американських акіт черговий раз завоював звання кращого представника своєї породи. Займаємося два рази в місяць. Хендлінг, стоїчка, розтяжечки. Достатньо приємне, веселе, але і нелегке для кобиля удовольствие хендлінг. Окрім конкурсної програми, в якій взяли участь майже тисяча особин, від малесеньких тойтер'єрів до кремезних тибетських мастифів, глядачі могли побачити, як собаки танцюють, захищаються, демонструють службові навички та долають смуги перешкод. Саме в останньому брали участь песики Олени Лакошко. Аби подолати конкуренцію, їм недостатньо лише бездоганного екстер'єру. Її чотирилапі улюбленці займаються аджиліті, де собаки мають долати бар'єри якнайшвидше і виключно за вказаним маршрутом. На міжнародну виставку жінка привезла двох своїх пухнастиків. Перша собака, яка у мене зараз зі мною, це Парсон Рассел Терьєр. І друга собака – це бельгійська овчарка Маліно. Участвую не вперше, я цим спортом займаюся більше, ніж 10 років. Звісно, ми побіждали. Даний терьєр – багатократний побідитель України, чемпіонатів України. Маліна у мене ще молодий мальчик, ми тільки вчимося. Таким масштабом виставки собак усіх порід Фельдман Екопарк вражає вже вшосте. І кожного разу розмах ще більший. В этом году проходит выставка ранга ЦЦИП. Это уже международная выставка, в которой животное может завоевать звание в интерконтинентальные чемпионы. То есть выставка сама по себе предполагает другой уровень. В этом году очень серьезный у нас контингент собрался. Это лучшие эксперты Украины. Также присутствуют эксперты из Сербии и Бельгии. Эксперт прежде всего оценивает анатомическое строение собаки, умение вести себя в ринге. Крім цього, у рамках міжнародної виставки пройшла зоозахисна просвітницька акція «Дружба немає породи», де кожен бажаючий мав змогу обрати собі вірного друга, подарувавши йому домівку. Співорганізаторка акції Карина Самотолкова каже, сама нещодавно не втрималась і забрала цю чарівну безпородну дівчинку додому з ветлікарні, куди собачку принесли небайдужі.
В клинику принесли люди, сказали, что она прибилась к ним. Какое-то количество времени мы искали владельца, ее зовут Чупа. Ну, владельца нашла я, скажем так, да, и оказалась теперь полноправным владельцем. Нужно ценить то, что животные, которые без породы, они тоже хотят любви и семью. Поэтому я думаю, что благодаря такому мероприятию, такой организации, животные будут больше находить свой дом. В рамках акції проходив збір подарунків бездомним собакам для передачі у притулки. А розмалювані малечою собачі будиночки розставлять найближчим часом у міських дворах, аби з настанням холодів хвостатим було де сховатися. Аліна Лисічкіна, Андрій Збарашський, агентство телевідіння новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення.